Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Обласна військова адміністрація спільно з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні та організаціями-партнерами продовжують роботу щодо залучення гуманітарної допомоги для створення комфортних умов для внутрішньопереміщених осіб. Сьогодні відбулася зустріч із головою САБ-офісу управління Верховного комісара ООН, в рамках якої обговорили надання подальшої допомоги та поточний стан реалізації програм УВКБ ООН в Одеській області. Тихо всю ночі, в себе до України!